Хворий чоловік з дитиною та щоденні погрози від родичів. У такому сімейному пеклі вже майже рік мешкає Ольга Ковтуненко з Черкас. Її півторарічний син хворіє на тяжку форму епілепсії. Чоловік бореться із хворобою серця. Порятунок обох не по кишені дружині. Вікторія Хамаза продовжить. Люди, на виход, я визиваю міліцію, серйозно. Визиваю. Так агресивно Ольгу зустрічають у власному домі. Поки її чоловік у лікарні, його родичі намагаються вигнати жінку з квартири. На руках у Ольги двоє дітей. Найтяжче такий сімейний терор переносить менший Андрійко, каже жінка. Все через тяжку недугу. Прикушує язичок, падає, синіє, сознання теряє. Судороги дуже часто в нього, навіть коли він спить, його починає всього трясти. І виганяють мене постійно, оскорбляють, що я тут ніхто, хоча чоловік зареєстрований. Дитина зареєстрована, ми з ним зареєстрований шлюб у нас. Щодня Андрійко страждає від дедалі довших нападів та судом. До всього організм хлопчика майже не сприймає їжі. Встановити недуг малюка вдалося лише після року поневірянь столичними та закордонними лікарнями, каже мама. У Андрійка тяжка форма епілепсії. Дитині знімали мозок 12 годин. У нас такого нема в Черкасах. Тиждень лікування Андрійка за кордонними препаратами обходиться родині у $1000. Та лікарі не виключають, хлопчику може знадобитися ще більш коштовна операція. Її ціна для родини захмарна. Я не можу теж допомогти. Ну, якщо є у мене, я копійку дам, ну так, щоб це, що... Теж на пенсію, на 1000 гривень. Окрім хворого сина, Ольга бореться ще й за життя чоловіка. Днями він переніс складну операцію на серці. Та рятівне хірургічне втручання ще попереду, каже Ольга. Через місяць чоловіку потрібно ще одну операцію робити на серці. Тому що лікарі сказали, якщо не зробити другої операції, він жити не буде. У нас тільки одна надія на людей. А поки Ольга розривається між домашнім та лікарняним пеклом, за цим тихенько спостерігає 6-річна Вероніка. За місяць вона має йти до школи. Та через недуг братика та тата родині навіть немає за що придбати дівчинці шкільне приладдя. Адже на кону – життя її найближчих. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, Віка новини.